Вітаю вас! Сьогодні 66-й день із циклу 365 днів одного року. День не дуже сонячний, але непогода нам створює настрій. Є певні складнощі на даний момент, які треба переборювати для того, щоб жити далі. Треба розуміти, що коли ми проходимо через такі випробовування, ми стаємо сильнішими. Також прибавляється більше розуміння цінності життя. Намагайтеся себе фіксувати на більш позитивній ноті. Спеціального часу і спеціальних сил для людини не виділяється, щоб розуміти, що життя – це і вже є щастя.